Громадяни, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, а також особи з інвалідністю, мають можливість безкоштовно взяти інвалідний візок. Що для цього потрібно, дивіться у сюжеті. У Тернопільському міському територіальному центрі з надання соціальних послуг на базі відділення денного перебування функціонує безкоштовний пункт прокату технічних та інших засобів реабілітації. Засоби реабілітації може взяти будь-яка особа, якій це необхідно, яка попала в складні життєві ситуації. Вона приносить до нас медичну довідку про те, що в неї отакі обставини, і ми не даємо будь-кому, якщо є мешканцем міста Тернополя. Засоби реабілітації можна взяти в оренду на рік. Після цього за необхідності доведеться знову продовжити договір. Щоб скористатись послугою, потрібно зібрати необхідні документи. Для того, щоб взяти візок або будь-який засіб реабілітації у нашому пункту прокату засобів реабілітації, потрібно прийти сюди до нас, написати заяву про те, що людині потрібно цей візочок, чи ходунки, чи якийсь будь-який інший засіб, і з паспортом, з ідентифікаційним кодом, і також з медичною довідкою, підтвердженням про те, що людині необхідний цей засіб. За словами працівників територіального центру, послуга актуальна серед тернополян. За перший квартал 2019 року нею скористалось 70 осіб. Тож, якщо у вас виникла потреба скористатись засобами реабілітації, приходьте до Тернопільського міського територіального центру з надання соціальних послуг, що знаходиться за адресою вулиця Лисенка, 8.